А на завершення випуску історія про небайдужість. Учора на лінію 102 зателефонувала жінка, яка повідомила, що на проспекті Волі у Луцьку на лавці сидить чоловік похилого віку і не знає, як дістатися додому. На місце вирушили патрульні, яким вдалося дізнатися особисті дані та адресу місця проживання дідуся. Його доставили додому, де на старенького чекала родичка. Виявилося, що чоловіку 84 роки. Напередодні він пішов у магазин за продуктами, але заблукав і не зміг повернутися до оселі самотужки. Ваша увага і небайдужість може врятувати комусь життя. Тримайте сумкою. Все, бережіть, ваючи.